Щити, світлини, екіпірування та ікони. У фойє обласної адміністрації відкрилася виставка до 4-ї річниці Дня Гідності та Свободи. Там представили сотню експонатів часів Євромайдану та ті, що привезені з зони АТО, зокрема із Дебальцева та Іловайська. Не обійшлося і без предметів закарпатців. Цінні реліквії музею дарували і військовики, і активісти, і волонтери. Серед представлених експонатів цінні реліквії, які наш музей зібрав учасників тих днів в місті Ужгороді і в Закарпатській області. Ми дуже раді, що до нас відгукнулися волонтери, громадські організації, з якими ми співпрацюємо, і збагатили колекцію нашого музею на цікаві експонати. Наразі в музеї близько 1000 предметів, пов'язані з війною на Сході. Частина із них представлена глядачам. Оце, наприклад, закопчений чайник, який був тут на площі і варили собі їсти активісти Євромайдану. Це наші майданці тренувалися під час тих навчань. Оце, наприклад, саморобний кийок, зроблений з простої труби. Оце ніжка стола, яка їм знадобилася під час тих подій. Виставка тільки відкрилася і триватиме щонайменше до кінця тижня.